Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Писанки. Звичай робити писанки та крашенки виник у нас в Україні дуже давно. У 80-х роках 19 століття при розкопах Кривушанської могили археолог Увару знайшов глиняні яйця. Такі ж яйця знайшов у 1908 році і Хвойко при розкопах на Полтавщині. Крім того, вчені порівнювали орнаменти на посудинах, що були знайдені при археологічних розкопах, з найстарішими орнаментами писанок і довели, що звичай розмальовувати писанки походить у нас на Україні ще з передхристиянських часів. Найстаріший орнамент на писанках подекуди зберігається ще й досі. Він переважно геометричний – трикутники, спіралі, кола, сорококлинці, сорок гілок тощо. Все це – знаки різних ритуалів або священні числа. Колись, ймовірно, все це в'язалося з атрибутами поганських богів. У християнські часи це вже набрало іншого змісту. І тепер число 40, наприклад, пояснюється 40-денним постом або існуванням 40 святих мучеників. В наш час в орнаментах писанок шукають не тільки історичного змісту, а й мистецтва. Тепер крім традиційних, зустрічаються на писанках і нові, мистецькі досконаліші орнаменти. Для кращого з'ясування та вивчення всі ці орнаменти вже давно намагаються класифікувати. Одна з таких класифікацій належить професору Сумцову, що поділив орнаменти писанок на геометричні, рослинні, зоологічні, антропологічні та побутові. Другий дослідник, Больсуновський, пропонував прийняти в основу класифікацій писанок такі назви, які подають самі писанчарки, а саме трав'янки, голубці, гребінчик, хрестик, безконечник. Ще інші поділяють орнаменти писанок на такі групи. А. Історичні, що мають зв'язок з старовинним орнаментом. Б. Самобутньо нові. В. Випадкові орнаменти, що свідчать про багатство фантазій та високі мистецькі здібності нашого народу. Ця остання класифікація, здається, є найзручнішою для визначення писанок, і нею тепер користуються найширше. Що ж до самого звичаю писати писанки, то на Дніпрянській Україні він, на превеликий жаль, занепадає. Причин цьому є багато, а найголовнішою з них – економічний занепад селян за останні 30 ліття. Завдала великої шкоди і остання війна, бо найкращі зразки писанок, які зберігалися у музеях, знищені. Так, у Київському музеї з колекції числом понад 7 тисяч писанок не збереглося ані однієї. Західна Україна, а в першу чергу Гуцульщина, ще плекають мистецтво писанок. І дай би Бог, щоб воно там зберігалося якнайдовше. Спосіб виготовлення писанок, хоч і простий, проте вимагає неабиякого хисту, бо малювати на опуклій поверхні яйця значно тяжче, ніж на рівній поверхні полотна чи паперу. Інструментом для виготовлення писанок є кісточка. Це паличка з бляшаною трубкою на кінці. На сирому яйці кісточкою вимальовують розтопленим воском ті місця, що їх треба лишити незафарбованими. Обвітки, крапки та оперізування. Спочатку фарбують яйце в ясні фарби, наприклад, у жовтий. Після цього яйце виймають з фарби і кладуть, щоб висохло. Коли воно висохне, на ньому кісточкою наводять віск на ті місця, що мають лишитися жовтими. Потім фарбують у другій, цього разу темнішій фарбі. І так роблять доти, доки писанка не набере такого вигляду, якого хоче їй надати писанчарка. Коли вже малюнок закінчений, писанки складають у черепняну миску і кладуть у піч, де повинна бути температура 35-40 градусів Цельсія. Коли віск розтопиться і спливе з яйця, писанка готова. Дуже вправно роблять писанки-гуцулки. Професор Горняткевич розповідає, що йому доводилося спостерігати, як одна вже літня жінка на Гуцульщині зробила 36 писанок впродовж одного дня, причому вона в цей день не покидала і своїх щоденних господарських справ – палити в печі, варити їсти, годувати тварини, доїти корів та ще й бавити малу дитину. Все це не перешкоджало їй відтворити традиційний орнамент з високим мистецьким хистом. На Лемківщині писанки пишуться голівкою шпильки, що гострим кінцем устромлено в патик. Пишуть кривульки і колісцята воском, що кипить у бляшаній коробці, на залізній блясі або над вільним вогнем на триніжках. По писанні кидають до фарби.
Краски роблять з лушпиння цибулі, дубової кори, червоного, зеленого та блакитного паперу. Як пише Юліан Тарнович, лемківські писанки небагаті на вибагливий орнамент. Вони простенькі, але гарні. Круглописані пасочки, тоншим кінцем до середини, означають сонце, менші – зірки. Іншими взорами є квіти, хрестики, цятки і легка проба мережок. Писанки, звичайно, одно- або двокольорові. Багато фарб до писання писанок лемки не вживають. Ще жива традиція писанок і в Закарпатській Україні. Що ж до мистецької якості, то вони, як нам здається, поступаються перед писанками Гуцульщини і наближаються до лемківських писанок.